Ось, нарешті ми побачили величезне пано, нібито символізує Донбас, горняка і металурга, вогонь над ними, як сила. Шкода, що сиріє, нема, якби сонце коли би било, воно би все сіяло, правда? Правда, пане Юрію? Я не чую. Сіяло би все, якби сонце ударяло би. Дивіться. Ну, це основна ідея, Донбас. Ви думаєте? А може все-таки енергія України, а? Сучасна енергія, дивіться. Сила в тілі, в постаті, в розкоші.